Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19.30, НТК. 17 лютого у Коломиї відбудеться концерт Іванки Червінської. Співачка, яку на проєкті «Голос країни» охрестили карпатською мавкою. Вона народилася і виросла серед карпатських гір та лісів і увібрала в себе їх потужну енергетику. Тому, коли слухаєш народну музику в її виконанні, у цьому є щось магічне. Її голос зачаровує. Ой, вербиченько, чарівниченько, не смути моє біле личенько. Вечір вишуканих українських пісень проведуть у Коломийській філармонії «Сокіл». Початок о 19 годині 17 лютого. Інформаційні партнери Радіо Сейво та телеканал НТК. Телеканалу НТК інформаційні підсумки тижня, що минає. В студії працює Ольга Гериджук. Мої вітання про усе найцікавіше впродовж наступної години. Українські захисники потребують розуміння і заміни. Військовий комісар Коломийської громади Володимир Шаховець звернувся до військовозобов'язаних чоловіків не уникати мобілізації. Каже, деякі наші військові на передовій з перших днів війни. І вони також хочуть, бодай, на трохи у відпустку. Також звернувся до підприємців, щоб вони з розумінням поставились до мобілізації їхніх найманих працівників. Чимало чоловіків з Коломийської громади із перших днів війни боронять Україну від окупанта. Але боротьба тривала і виснажлива, тому захисники потребують підтримки і заміни. Про це сказав військовий комісар Володимир Шаховець. Він розповів, зараз є проблеми з мобілізацією, чоловіки звільняються з роботи, щоб не отримати повістку. Ті розпорядження, які ми даємо, кожен керівник тільки розглядає з однієї сторони, на превеликий жаль. У мене не буде з ким працювати, а що робити, а вони йдуть, а вони звільняються. А що ті хлопці, які рік у болоті? Що з ними робити? Може, і не прийдеться вже вам тут працювати за місяць, як ми будемо так до цього відноситись? Може, не треба буде ні заводів тут, ні фабрик, нічого? Прийдуть і все, і буде з кінцями все. А ті хлопці в перші дні війни прийшли, і інваліди поприходили, і ті, хто відстрочки має, вони пішли, деякі звільнились, а деякі до сих пір служать. Але вони хочуть, щоб їх хтось поміняв. А керівник зразу десь тут встане, тут не можна, тут то, тут плачуть, тут звільняються. Це картина, на превеликий жаль, я рахую, ну, не гарна, не красива. Треба з людьми працювати, треба людям доказувати, доводити, що кожен із нас мав би пройти якусь певну структуру в Збройних силах України, віддати рік, два, три військові служби, кожен із нас. Є багато пропозицій, коментарів щодо тих людей, які будуть звільнятися, щоб їм великі пільги надавали. Я теж так само до цього ставлюся. Тому кожен із нас мав би пройти цю школу. Ви розумієте, коли я даю розпорядження на 10 чоловік, приблизно на 10, якщо із ті 10 у вас прийдуть, один-два тільки піде служити. Вісім не підуть. Того зараз мама, тато, тьоща, дитина, сам інвалід, сам хворий. Це ще в крайньому випадку, якщо з 10 один піде. Військовий комісар каже, у кожній організації чи підприємстві є люди, яких важко замінити, тому їх не мобілізовуватимуть. Та й зрештою тепер можна і забронювати працівника, щоб його не забрали на війну. Щоправда, це стосується далеко не всіх. Хто має право бронюватися? Це органи державної влади, підприємства, які мають мобілізаційні завдання, підприємства, які виконують інші заходи для оборони по договорах. І четверта – це критична інфраструктура. Що туди відноситься, це вже органи державної влади будуть оприділяти.
хто туди відноситься. Ну і вимога це є основна. Перш чим ви будете робити ці списки, ви, як робите список, звіряєте ці дані, які ви в той список вносите, з військово-облікових документом. А їх є тільки два. Військовий квиток або тимчасове посвідчення. Якщо ви щось внесли туди неправильно, Міністерство економіки вам може то підписати, але коли воно прийде до мене і я звірю, що ви щось там неправильно внесли, я то перекреслюю, і та людина заброньована не буде. І так само в Києві. Зараз ми вже створили електронну базу у Генеральному штабі. Також, я думаю, що вони всіх, може, не будуть, але винятково не будуть вибірково перевіряти. Звісно, там таке-таке прізвище, яка в нього облікова спеціальність. От така. О, а ви подали іншу. Вони вже там в Генштабі тут ось викреслюють. У владі кажуть, добре розуміють, що кожна людина хоче спокійно працювати і жити. Але у нас війна, тому від мобілізації нікуди не дітися. Треба свідомо поставитися до цього і не ухилятися, не порушувати закон. Щоправда, обіцяють почути кожного підприємця і найманого працівника. Є законні підстави, бронюйте. Нема законних підстав, значить, виникає у вас проблематика з кваліфікованим працівником, реально кваліфікованим, який потрібний. Або напряму до військкомата, якщо не можете з воєнкомом зв'язатися, бо роботи багато, є комендант, можна звернутися до нас. Ми постараємося чисто по-людськи вам також допомогти. Але він повинен пройти медичну комісію, ви повинен уточнити облікові дані, і ми зробимо те, щоб ця людина якомога довше залишалася у вас на підприємстві. Тобто це буде крайнє тільки щодо мобілізації твого спеціаліста. Але не приходьте до мене, що водія я не можу замінити, знайти, чи ще там якогось робітника, ми це робити не будемо. Дійсно, інженер, технолог, якийсь важливий, такий, без якого може зупинитися енергетик якийсь там, який важливий в цей час, це ми будемо старатися вам допомогти. Надія Ніплюхіна для подій телеканалу НТК. Лють – об'єднану штурмову бригаду Національної поліції під такою назвою створили в Україні. Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області вже оголошено конкурс. Всі охочі стати на захист нашої держави можуть доєднатись до цієї бригади і служити в ній. Детальніше в сюжеті. Міністерство внутрішніх справ України оголошує про формування кількох додаткових бригад Національної гвардії, Національної поліції та Державної прикордонної служби. Вони мають посилити їхні сили під час майбутнього наступу. І це дуже важливо. До лав об'єднаної штурмової бригади Національної поліції запрошують і мешканців нашої Коломийської громади. Усіх тих, хто бажає стати на захист держави. Це, власне, чи не головний мотиватор для служби у цій бригаді, кажуть у поліції. Ті особи віком від 18 до 35 років можуть пройти на службу у поліцію. Наголошую, це буде служба поліції. Які будуть нести служби на звільнених територіях. Тобто, дислокуватися ця бригада буде в місті Києві, будуть проходити навчання в Житомирській області після 3-місячних навчань. Дані поліцейські будуть відряджатися на звільнені території і будуть там нести службу. Грубо кажучи, вони будуть проводити зачистки, блокпости, допомога населення. Значить, які основні функції? Значить, проведення взаємодії з підрозділами Збройних сил України, звідчості та стримування збройної агресії, ліквідація збройних конфліктів, проведення ударно-штурмових заходів, виконання завдань територіальної оборони. У Івано-Франківській області запланували доєднати до бригади 600 поліцейських, каже Ігор Гадичинський. Після навчань вони, власне, і виконуватимуть певні завдання на звільнених територіях. За це їм платитимуть і даватимуть усе необхідне. І заробітна плата від 25 тисяч гривень. Повністю забезпечується одностроєм і так само озброєння. Саме сучасне все буде видаватися. Ну, це ініціатива президента України, тому я думаю, що підтримка буде. Що треба від нас? Нам треба провести роз'яснювальну роботу. Якщо є молоді люди, які бажають проходити службу у поліції, потрібно звертатися або у Коломийський районний відділ поліції, або безпосередньо на сайт Національної поліції України, де дуже просто набрати набір в Національну поліцію і вийде посилання, де людина може подати анкету. Набір зараз спрощений, не треба проходити там бозна яких великих конкурсів і медкомісій.
Це, грубо кажучи, 1-2 дні. Якщо людина дійсно має фізичні дані, людина має всі вимоги відповідають, вона може пройти. Значить, що саме головне? Саме головне – це мотивація. Людина повинна бути мотивована. Якщо сумнівається, я там не знаю, там ще подумаю, це не підходить. Тому що повинна бути патріотично налаштована, мотивована, все решта буде. Військові захищають Україну на передовій, але комусь треба наводити лад і забезпечувати спокій на звільнених територіях. Тому, власне, у владі виникла ідея створити таку бригаду. У поліції просять чоловіків, які свідомі того, що наша держава потребує їхньої допомоги, не зволікати і доєднуватися до цієї бригади, щоб пришвидшити нашу перемогу над окупантом. Міністерство внутрішніх справ України формує додаткові бригади Національної гвардії, Національної поліції та Державної прикордонної служби. Усі, хто прагне якомога швидше викинути російських загарбників з української землі та звільнити усіх наших людей, може стати частиною нових підрозділів. Доукомплектування нових бригад відбувається винятково з добровольців, мотивованих патріотів України. Записатись до лав гвардії наступу можна і у Коломиї, у місцевому ЦНАПі, що на Привокзальній. Людина, яка втомилася дивитись на повільність нашої перемоги, приходить, стає в наші ряди, і ми пришвидшуємо перемогу України. Хотів би потрапити в загін «Людь». Загін «Людь» – це бригада Національної поліції. Прикарпатець вибрав для себе саме цей воєнізований підрозділ. Хлопець прийшов до Коломийського ЦНАПу. Вже підготував усі необхідні документи. Є мотивація. Кожен патріот країни зараз повинен вступити до гвардії наступу, обравши для себе відповідну бригаду, а це Національна поліція, Державна прикордонна служба чи бригади Національної гвардії України, каже майбутній лютівець бригади Національної поліції. Дуже важливо для нашої держави в теперішній час. Обираючи бригаду, кандидат має врахувати, що в Нацгвардії та Державній прикордонній службі він вступає на військову службу, а в бригаді Національної поліції стає поліцейським. Цивільні особи стануть працівниками поліції, мінімальна зарплата – це 25 тисяч. Будуть мати відповідні пільги. Першочергове – це отримання квартир, відповідні надбавки. Перед тим, як приймати участь в будь-яких діях, вони будуть проходити відповідне навчання. Вони будуть працювати щодо охорони громадського порядку. Також спільно з ЗСУ приймати участь в областях, де є бойові дії. Будуть нести службу на блокпостах, на вулицях. Люди активізувалися, пишається підполковник, представник прикордонників В'ячеслав Онуфрей. В Коломийському ЦНАПі він один із тих, хто відповідає на запитання, допомагає визначитись і заповнити анкету охочим вступити до гвардії наступу, зокрема до бригади «Сталевий кордон» Державної прикордонної служби. Активізувалася молодь, активізувалися люди старшого віку, мають бажання, є мотивація, люди розуміють, що треба перемогу наближувати і виганяти окупанта за межі території України. Ця кампанія МВС добровільна, наголошує В'ячеслав Онуфрей. Запрошують і чоловіків, і жінок, яким від 18 до 60 років, які мають бажання навчатися та освоювати сучасну техніку. В принципі, у нас немає різниці в гендерних ознаках. Ми не будемо перечити тому, що дівчата зараз опановують техніку не гірше за чоловіків. Вони володіють і артилерійською, і стрілецькою зброєю. Кістяк кожної бригади – це військовослужбовці чи поліцейські, які вже мають бойовий досвід із 2014 року. Тому новачки отримують хороших наставників та висококваліфіковану підготовку від найкращих інструкторів. Кістяком підрозділів є військовослужбовці, які захищали Маріуполь, Азовсталь, приймали участь в бойових діях на Лиманському, Бахмутському напрямку. Так що люди, які приходять, вони пліч-обліч з людьми, які прийшли, мають досвід, мають вміння, знають особливості ведення війни. Людь, Сталевий кордон, Буревій, Червона калина, Карадах, Рубіж, Спартан, Азов – це 8 бригад, які формуватимуть гвардію наступу, каже керівник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков. Щоб вступити до лав бригад, потрібно прийти до Центру надання адміністративних послуг, які є у кожному районному центрі. Це є цивільна установа, тому тут можна прийти, тут можна поспілкуватися. Ніхто тут нікого не затримує, тут насильно ніхто нікому не вручає ніякі повістки. Тут представники і поліції, представники прикордонників, представники Збройних сил України. Тут якраз можна отримати ту інформацію, яка буде корисна, коли людина буде визначатися, у який із цих батальйонів, з цих бригад вона би хотіла йти служити. Наприклад, кожна специфіка буде різна. І людина, враховуючи свої можливості, має можливість безпосередньо з перших уст отримати ту інформацію.
інформацію, яка допоможе їй визначитись подальшим проходженням служби. Необхідно нам формувати резервні сили для того, щоб ми могли перейти до звільнення нашої території, звільнення України для контрнаступу, і для цього потрібен нам резерв. Тому з числа патріотично налаштованих людей, добровольців, це не є в рамках мобілізації, будуть формуватися додатково 8 таких бригад. Іде пошук таких добровольців для того, щоб проходити в подальшому медичну комісію і, відповідно, іти служити в один із цих батальйонів, які вони самі виберуть. Тому ми сподіваємося, що багато людей, коли бачать, що зараз відбувається на фронті, так само виявить бажання і прийдуть до лав цих батальйонів. Ця людина, відповідно, мав би не мати і грошове забезпечення, відповідні пільги вона буде отримувати так само, як учасник бойових дій. Тобто держава передбачає все необхідне для того, щоб ця людина була повністю захищена і її родина в тому числі. Ну і хочу сказати, що ці батальйони, вони ж будуть формуватися, люди відбудуть на навчання, вони пройдуть навчання, будуть забезпечені всім необхідним і тільки після цього вже будуть безпосередньо виконувати ті обов'язки за напрямками кожного батальйону. Ні купити, ні продати. В Україні з 2 лютого без будь-яких попереджень припинили обмін інформаційними відомостями між електронними системами Державного земельного кадастру та Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Це означає, що нотаріуси не можуть чиняти відповідні нотаріальні та реєстраційні дії, а українці – продати чи купити земельну ділянку або ж будинок з подвір'ям. За неповний тиждень роботи із реєстрами у Коломийського приватного нотаріуса Тамари Базюк накопичилося більше 20 договорів, які вона не може посвідчити. Це спадкові справи, а також угоди купівлі-продажу земельних ділянок і будинків з подвір'ями. Якщо зважити, що в Україні є близько 8 тисяч нотаріусів, уявити масштаб проблеми нескладно. Зокрема, з 2 лютого не оновлюються дані і не відповідають відомості, які вносять нотаріуси в Державний реєстр речових прав, відомостям, які містяться в Державному земельному кадастрі. Відповідно, і це буде суперечити, будуть знаходитись різні відомості, і потім власники не зможуть правильно скористатися своїм речовим правом. Зокрема, як на мою думку, то це повністю на сьогоднішній день унеможливлює відчуження нерухомого майна, зокрема земельних ділянок. Тому що коли нотаріус працює в реєстрі речових прав, не відбувається взаємообмін. Відповідно, різні відомості містяться у Державному реєстрі речових прав і в Державному земельному кадастрі. І громадяни не можуть скористатися своїм правом на відчуження чи придбання, наприклад, земельної ділянки, оскільки це досить є ризиковано на даний момент. Нотаріальна палата України дуже оперативно відреагувала на це болюче питання, підготувала відповідний лист до Держгеокадастру. В свою чергу, вчора вони отримали відповідь про те, що вони працюють над цим питанням. Держгеокадастр спільно з Державним підприємством ДЗК готують відповідну інформацію і будуть опрацьовувати це програмне забезпечення. Також Нотаріальна палата України звернулася і до Міністерства юстиції, щоб довести до відома Міністерства юстиції про таку проблему існуючу, і до Державного підприємства Національної інформаційної системи, які, в принципі, є держателем реєстрів і забезпечує його безперервну роботу. У найбільшій Коломийській агенції нерухомості РІО у переліку пропозицій сотні ділянок і приватних садиб. І так, найчастіше купують саме квартири, але й попит на невеличкі хати у селах теж є, каже керівник Роман Боєчко. Якщо ситуацію з реєстрами не виправлять, продати їх буде складніше. Звичайно, що більший попит на квартири в багатоповерхових будинках, але і попит на ділянки, на будинки в селі, в місті. Звичайно, що сегмент купівлі він мінімальний, там від 10 до 30-40 тисяч доларів. От такі ходові. Дорогі там важче продаються. Зібралась певна кількість їх так само. Земель ділянки по місту десь там, напевно, під 300 ділянок. По району десь так само пропозиції 200, можливо. Ну, і будинки так само, місто, район. Є достатня кількість, тільки в нашій базі десь там буде 200 будинків по району, і по місту десь до 100 таких актуальних. Через проблеми обміну даними між реєстрами не лише купівля-продаж нерухомого майна, зокрема землі та будинків, а й їх спадкування ускладнилось, каже нотаріус.
Це і вплинуло, зокрема, на спадщину, тому що якщо, наприклад, спадкування відбувається на перший, на другий ступінь споріднення, це не є рідні люди між собою, чужа людина залишила спадщину. Так само їм треба робити оцінку, і так само це впливає. Так само вони можуть спадкувати земельні ділянки і теж впливає це на нерухомість. Зокрема, зараз, згідно нового законодавства, житловий будинок і земельна ділянка оформляються одним договором. Відповідні відомості нотаріус державний реєстр речових прав повинен нести одразу, одночасно, і по землі, і по будинку, що теж унеможливлює. Ось, наприклад, навіть такого відчуження нерухомості. І нотаріуси, і рієлтори сподіваються, вже найближчим часом реєстри запрацюють. А отже, українці й далі зможуть спадкувати, купувати й продавати нерухоме майно. Коломию відвідали волонтери з Канади. Впродовж кількох тижнів представники організації пожежної допомоги Україні проводили навчання із тактичної медицини для рятувальників, а напередодні завітали в оздоровчий центр для військовослужбовців у Циняві, створення якого ініціювала мати героя України, майора авіації Степана Тарабалки. Деталі від моєї колеги Юлії Марціновської. Колядками, хлібом і сіллю зустріли в Циняві гостей з канадської провінції Альберта в оздоровчому центрі для військовослужбовців. Волонтери Firefighter Aid Ukraine з 2014 року співпрацюють з українськими рятувальниками. Представники організації надають гуманітарну допомогу та діляться знаннями, зокрема, із прикарпатськими колегами. Цього разу готували інструкторів із тактичної медицини, розповідає представник команди проєкту Андрій Юзюк. До оздоровчого центру завітали, щоб познайомитись і надалі співпрацювати, адже ініціативу Наталії Тарабалки необхідно розвивати та розширювати. Продовжує Андрій Юзюк. Ми, звичайно, зробили пілюляти для того, що робимо далі, тому що та людина, яка це розуміє, яка знає, що потрібно, яка знає, як це робиться, вона надасть позитивні правильні результати. Ми хочемо показати нашим партнерам, нашим землям потреби, що потрібно, де вони можуть бути корисні, що ми можемо зробити, що можна зробити раз. Ми будемо вдячні за будь-яку допомогу, але ми розуміємо, що вони самі можливо розуміти, де їхня допомога буде максимально ефективною. Зараз оздоровчий центр – це 4 кімнати. Спортивний зал із тренажерами, масажна кімната, кімната психолога та ароматерапії. У центральному залі відвідувачі грають у теніс, шахи і шашки, а ще чаюють і пригощаються домашніми варениками. Власне, це центральна, найважливіша кімната, де хлопці отримують найцінніше. Увагу та підтримку ділиться засновниця центру, мати героя України, майора авіації Степана Тарабалки, пані Наталія. Наскільки їм приємно сюди прийшли, то розумілися. Тим масаж, тим розвіспокійно, для релаксації. Ми прив'язуємося до хлопців, ми розпаємо так, до рідних ми з ними. І самі потребуємо задоволення, що їм можуть бути потрібні. І ті всі люди, які допомагають благодійно, знаєте, я от... захоплюється мною, я захоплююся всіма ними. Пані Наталія зізнається, перш за все мріяла познайомитися з канадійцями. Чому пояснити не може? Каже, так відчуває. Мрія здійснилася, тож попереду ще більше роботи, адже оздоровчий центр планують розширити. До прикладу, створити стаціонарне відділення. І не тільки. Пані Наталія постійно спілкується з хлопцями, і кожен із них пропонує, як зробити перебування в центрі ще більш комфортним. Зробити там реконструкцію будівлі, зробити, щоб добудувати кабінети фізіотерапії, щоб можна було з невеличку сауну і басейн невеличкий. Також ми вже домовилися з громадою села, і з на рівні центральної громади, що нам дають вже можливість утворити ставочок тут в Києві. І також тут ще є ділянка 90 суток, де ми плануємо розмістити спортивний такий відпочинковий комплекс. І дитячий майданчик. Гості не менш задоволені знайомством, особливо вражені кімнатою ароматерапії. Представниця пожежної допомоги Україні Юлія Марцінковська зізнається, зустріч вразила і розчулила членів делегації. Плакала, тому що вони не могли повірити, наскільки багато роботи тут проводиться, як люди прийшли разом, щоб зробити щось, чого не було такого. Хлопці, які проводять тренування, наші тренери, вони є колишні військові, і це для них є близько до серця також. Ми також можемо допомогти.
завжди з'єднати такі ініціативи, як ось ця, з іншими, чи це є фундатори, чи це є передання якогось знання по всій Канаді і також в Європі. Навіть мовний бар'єр не завадив делегації поспілкуватися з українськими колегами. Говорили на рівні загальновживаної термінології, ділиться головний командир всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери Олег Микитюк. По розмові, по спілкуванню з ними, ми розуміємо, що ми говоримо про одні речі. Думаю, буде дуже цікавий досвід нам вдосконалити свої навички, перейняти досвід від бойових побратимів з дружніх країн. І думаю, що для них також це буде неоціненний досвід. Можливо, саме якраз ось така робота і обмін досвідом допоможуть удосконалити дійсні протоколи, які є затверджені на сьогоднішній день. Надіюсь, що ми далі будемо з вами зустрічатися, спілкуватися. Юлія Марціновська спеціально для телеканалу НТК і Радіо Сяйво. Рятувальників з усієї України навчали надавати медичну допомогу за стандартами НАТО. Робили це колеги із Канади. Зокрема, вони демонстрували, як зупинити кровотечу та надати невідкладну допомогу при різноманітних пораненнях у польових умовах. За тренінгами спостерігали й ми. Анатолій Моргуч – один із канадських інструкторів-пожежників. Чоловік вільно спілкується українською, бо це його рідна мова. Пан Анатолій родом зі Снятина та більш як 25 років живе у Канаді. Там уже 18 років працює пожежником і є учасником неурядової організації «Firefighters Aid Ukraine» – пожежна допомога України. Цю організацію створили у 2014-му у Канаді для взаємопідтримки пожежників у всьому світі, зокрема в Україні. Представники організації вже передали більше як 240 тонн спеціалізованої допомоги для колег в Україні. Це, зокрема, і спецодяг, і різноманітне обладнання. А тепер канадські пожежники приїхали особисто, аби поділитись досвідом. Тренінг проводять п'ятеро фахівців. Двоє з них – парамедики із 20-річним досвідом військової служби у Канаді. Вони навчають, як надавати медичну допомогу у польових умовах. Цей курс буде йти по програмі НАТО, який підтверджений американським колективом хірургів в Штатах і в Канаді також. У навчанні три основні аспекти – це надання допомоги при масивній крововтраті, в умовах прямої і непрямої загроз, продовжує Анатолій Моргуч. Одна з особливостей курсу – це максимальне наближення до реальних умов. Канадські колеги привезли із собою спеціальні медичні манекени, які відтворюють критичні стани людини, зокрема масивну кровотечу. Відчувається, там і кістка є, і осколки будуть, і все це буде. Так що студенти, це вони не будуть перший раз бачити такі травми і будуть настоящі. Ці навчання не для початківців, а для фахівців, зокрема медиків, які працюють у структурі головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Роман Зеленський – черговий фельдшер медичної частини Національного університету цивільного захисту України, що у Харкові. Він переконаний, в умовах війни вміти надавати першочергову допомогу повинен кожен українець, а рятувальники і медики мають бути готовими до будь-яких випадків. Фахівці, які прибули з Канади, досить доступно викладають. Враховуючи той час, в якому ми зараз всі перебуваємо, це найпотрібніші знання, які ми тут отримуємо. По регіонах проводяться такі заняття, але не завжди фахівцями з таким досвідом, як наші, наприклад, приїхали. Такі навчання – не просто здобуття практичного досвіду і знань. Після курсу учасники стають інструкторами, які отримують право навчати колег, розповідає заступник начальника головного управління ДСНС в Івано-Франківській області з реагування на надзвичайні ситуації Віталій Федунків. Такий захід вперше проводиться на території нашої держави. Відповідно, обрано було Івано-Франківщину, тому що в нас є плідна співпраця міст побратимів з країною Канада. Ми, в свою чергу, забезпечили прибуття в три етапи працівників нашої служби з цілої України. Даний захід буде відбуватись до
кінця першої декади лютого, і ми якомога більше людей задіємо в даних навчаннях. Вдалося організувати навчання завдяки співпраці головного управління ДСНС на Івано-Франківщині, канадській організації «Пожежна допомога України» та Альбертсько-Українській промисловій палаті. Її виконавчий директор Андрій Юзюк наголошує, усе, що роблять партнери із-за кордону, на волонтерських засадах. Діяльність Firefighter Aid Ukraine не обмежується Прикарпаттям, вони працюють з цілою Україною, вони допомагають всім областям України, але Івано-Франківщина є партнером, яка здійснює координуючу роль в цьому, тому що ми, у нас є історія співпраці, і ми розуміємо, де є потреба, що потрібно, як це зробити, і на дружніх і партнерських відносинах ми чудово з цим справляємося. Вони будуть ділитися досвідом, це висококваліфіковані фахівці, які теж мають досвід бойових дій. І сьогодні вони служать пожежній службі Канади, але вони приїхали поділитися досвідом і навчити тому, що вони знають, наших хлопців і дівчат, які будуть теж ділитися цим досвідом в лавах ЗСУ, в лавах рятувальників і інших служб. Тривале навчання впродовж 2 тижнів. Курс пройшли більш як 70 рятувальників з усієї України. Ольга Гериджук, Сергій Угрин, події НТК. Предстоятель Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук оголосив історичне рішення. Вже з вересня цього року церква в Україні переходить на григоріанський календар. Тобто Різдво й інші нерухомі свята ми відзначатимемо разом з більшістю християн світу. Пасхалія наразі залишається без змін. Про деталі цього важливого документу ми розпитали у заступника керівника канонічного відділу Української греко-католицької церкви Коломийського священника і науковця отця Андрія Танасійчука. Перш ніж бути оприлюдненим, рішення про перехід греко-католиків України на григоріанський календар потрапило на узгодження до канонічного відділу Патріаршої Курії. Саме там його перевіряли на предмет дотримання норм церковного права. Серед тих, хто робив цей аналіз, був і наш коломийський священник, настоятель храму Благовіщення Пресвятої Богородиці. Отець Андрій Танасійчук є знаним науковцем. Він двічі доктор канонічного права, східного та латинського, професор факультету канонічного права Святого Пія X у Венеції. Вже 12 років працює у канонічному відділі Української греко-католицької церкви. Отець Андрій каже, це рішення про зміну календаря було відповіддю церкви на запит вірян. Це показує єдність між духовними дітьми, отарою, тою, так, ягнятками, стадом з своїми пастирями. Пастирі, які, це є єпископи, в першу чергу, які відгукнулися на ті прохання, які виражалися від вірних, з парафії, від священників. Ще пригадаємо кілька, так недавно, може навіть 2 роки, як наш глава церкви, Блаженніший Святослав, сказав, що ініціатива має вийти знизу. Тобто від парафіян, від людей, від молоді, від старших людей так само. І в такий спосіб сьогоднішнє рішення – це показує те, що наші ієрархи, наші пастирі почули цей голос знизу і прийняли це рішення. Звичайно, можемо сказати, що були різні переживання, були так само різні дослідження, були так само опитування нас, священників, яких ми про мали сказати свою думку. Ну і якщо була тенденція, якщо думали, що буде 70% за, то опитування показало, що 90% священнослужителів і так само якби разом з вірними готові перейти на цей новий григоріанський календар. Що перехід на григоріанський календар змінює для українських греко-католиків? Так, це не лише Різдво 25 грудня замість 7 січня, деталізує отець Андрій. Змінюються дати усіх нерухомих свят. Вони відзначатимуться на 13 днів швидше. Зміни ці стартують у вересні. Чому з 1 вересня? З 1 вересня, тому що 1 вересня розпочинається новий церковний рік. І перше велике свято, яке ми будемо святкувати вже у вересні, це буде Різдво Пречистої Діви Марії, яке будемо святкувати 8 вересня. Якось так випало, що не буде праздника усікновення голови Івана Хрестителя, яке ми святкуємо 11 вересня, але перейшовши на новий, то воно десь загубиться, бо вже не будемо святкувати його в цьому році. Проте Великдень та свята з ним пов'язані і далі святкуватимуть за юліанським календарем. Дату Пасхи вираховують по-особливому, розповідає науковець.
те, що Пасха залишається за старим стилем, це не є, вона знаходить свої коріння, джерела в рішеннях апостолів, правила апостолів, потім також в Вселенських соборах, які говорили, що Пасха має бути святкуватися після повнолуння в місяці квітні і після єврейської Пасхи. Якщо ми подивимося, як ми святкуємо Пасху, чи греко-католики в Україні, чи православна церква України, ми будемо бачити, що, власне, святкується після повнолуння в місяці квітні і після єврейської Пасхи. І тому ми сьогодні залишаємося ще при цій традиції, зберігаючи ці правила, які написали наші святі апостоли і їхні наступники, єпископи. Також варто зауважити, що Іван Златоустий, отець церкви, якого ми будемо святкувати за кілька днів, так само його праздник, а в неділю трьох святих, він наголошує, що не є важливо, коли ми святкуємо Пасху, бо кожна свята літургія – це є Пасха, це є смерть, це є воскресіння Ісуса. І дуже важливо, щоб ми через цю Пасху хотіли об'єднатися, жити в мирі і жити праведним життям. Це є ціль Пасхи, це є ціль кожної святої літургії. Парафії, які захочуть дати собі більше часу на перехід, матимуть таке право до 2025 року. Таким є рішення церкви. Ми пам'ятаємо, що ще одне є рішення, котре дозволяє парафіянам залишитися при старій традиції. Але це має бути так само з дозволу єпархіального єпископа. Тобто, але до 2025 року такі парафії повинні так само перейти вже на новий стиль. Тобто ніхто нікого не примушує, але є дві можливості. Хто бажає, то з 1 вересня розпочинає жити церковним життям згідно нового календаря. Хто ще не готовий, можуть бути маленькі села, можуть бути міста, чи можуть бути парафії в тих містах чи селах, то мають можливість ще залишитися при старій традиції. Насправді важливі не дати, а церковна єдність і любов, наголошує отець Андрій. А ще розповідає, сьогодні греко-католицька церква готує нове законодавство. Над ним працюють чимало експертів, священників і мирян, знавців церковного права. Тож невдовзі християни-греко-католики житимуть не лише за новим календарем, а й за новими канонами. А в переліку авторів буде наш поважний краянин, професор і душпастер Андрій Танасійчук. Військовим терміново потрібні маскувальні сітки. Донедавна потреби прикарпатських захисників могли повністю забезпечити волонтери Центру «Нескорена нація». Могли б це робити і зараз, однак якщо тканини є вдосталь, то основи – обмаль. Тому волонтери просять приносити сітки або ж допомогти їх купити. За майже рік волонтери Центру «Нескорена нація», що у Коломийському народному домі, сплели більше 3000 маскувальних сіток різного розміру – від малих до дуже великих. Загальну площу, кажуть, бралися рахувати кілька разів, однак так і не вийшло. Це треба рахувати довго, це дуже багато. Це ціла Коломия накрита вже, це точно. Кажуть, могли б і надалі такими масштабними темпами продовжувати, однак немає основи для сітки. Всі запаси використала, а тих, що плетуть самостійно, замало. Мало, ба більше, це дуже довготривалий процес. Ми купляємо саму нитку. Вона є, але дуже мало людей є, що приходять самоплести основу. Важко, бо і руки болять, і спина, і не встигаємо. Нам треба дуже велике замовлення тепер, наприклад, танк накрити, то це треба майже 15 метрів. А щоб 15 метрів сплести, треба тиждень плести. Координаторка волонтерського центру «Нескорена нація» Галина Беля продовжує: основу для маскувальної сітки могли б і купити. Однак і це проблема. Найбільше потрібні тепер маскувальні сітки. Хлопцям треба в день 15 маскувальних сіток плести вже і передавати, а у нас трошечки затримка йде самою основою. Дуже тяжко придбати саму основу. Ми замовили в Одесі і треба чекати 2,5 місяці. Військові щодня просять маскувальні сітки, каже Галина Беля. Їм дуже прикро, що не можуть забезпечити їхні, здавалося б, елементарні потреби. Ми половину плетемо білих, а половину плетемо чорних з коричневим. Сіток завжди саме більше потрібно було, тому що це йде розхідний матеріал. Тільки прилетіло і вже сітки нема. На замовлення є вже, я не знаю, десь на 2,5 місяці вперед. Ми не вспіваємо хлопцям передавати.
Волонтери кажуть, як тільки матимуть основу для маскувальних сіток, докладуть максимум зусиль, щоб максимально швидко виконати прохання захисників. Ми дуже скоро плетемо. Дівчата так скоро навчилися плести, що тільки є маскувальна сітка, 2-3 години і вона вже готова. Я звертаюся до всіх коломиян, хто, можливо, має стару рибацьку сітку, приносьте, будь ласка, до нас в волонтерський центр. Може, хтось знає, де можна купити. Основу для маскувальних сіток приносьте волонтерам центру «Нескорена нація», що у Коломийському народному домі. Техніка є, пісок і сіль також. Коломийські комунальники розчищають територію громади від снігу. Робити це намагаються вчасно та якісно. Щоправда, встигнути на усіх вулицях одночасно не можуть фізично. Про це розповів директор комунального підприємства «Полігон екологія» Михайло Попелюк. Район Довбуша, це є Карпатська, це є місто. Це є от район Неста Миколайчука. От вулички чищення. От, наприклад, вчорашній маршрут, беру вам, от вчора їздив у нас цей. От сьогодні він поїхав. Тобто ми бачимо, приблизити точний час, де він відбувається. Директор комунального підприємства «Полігон екологія» Михайло Попелюк бачить маршрут кожної машини, яка зараз очищає територію нашої Коломийської громади. У всіх них є GPS-навігатор, який відстежує рух транспорту, а кожен водій отримує маршрут поїздки на день. Михайло Попелюк переконаний, працівники гарно виконують свою роботу і прибирають місто від снігу. Випало місячна норма за 2 дні снігу, я би сказав, навіть більше, може, як місячна норма. Але я рахую, що на дорогах ми справились на 100%, так як у нас дороги на сьогоднішній день видно асфальт повністю, розмітку всю почищена і ожеледиці нема. Геть інша ситуація з тротуарами. Тут є багато проблем, очищати його від снігу непросто, якщо покриття зруйноване, а ще цій роботі шкодять інші чинники, продовжує Михайло Попелюк. Є тротуари, де повністю вони проїзні, де наша техніка може працювати, тоді тротуари почищені і відсипані. Але є, на жаль, у нас дуже в місті багато тротуарів, де не дозволяє техніці пройти по них, вони або завужені, або є десь такі місця, або особисто сам обхід робив, що ростуть дерева не з території міста, а дерева з особистих ділянок і гілки заходять на частину тротуару. Там, відповідно, техніка не може пройти, бо вона, ну, якби чіпає, кабіна непрохідна, будемо говорити. Є десь звужені, є десь люди, які виставляють на тротуари піраміди, якісь клумби додатково, де знову техніка не може пройти. Центральна частина міста, там багато є вивісок, які теж впираються в кабіну і проїхати не можна на такій техніці. Так що я думаю, що це буде 23-й рік тротуарів. Ми будемо зараз займатися цими питаннями. Будемо займатися благоустроєм тротуарів, тому що є питання, де ми не можемо почистити їх досконало. Тому тротуари в основному очищають двірники, але вони не в змозі робити це так, як техніка. Та й про це значно триваліший у часі, каже Михайло Попелюк. А ще в місті встановлені контейнери з піском та сіллю. Суміш можуть брати і мешканці, щоб посипати вулицю. От ми пройшли практично одиницею, дійшли до водоканалу і вернулись другою стороною тротуаром. Але знову ж, не в кожному місці він мусив виїжджати на дорогу, потім переїжджати, заїжджати знову. Де ділянка дозволяла чистити, там ми чистили. Де не дозволяла, ми її об'їжджав. Будемо говорити так, вулицю Франка теж не всю можеш пройти, там частина є тротуару, де ми могли почистити, частини нема. Ці частина, центральна частина, ми бачили, там тротуари, в принципі, почищені, січових чистили, там, де зараз зробили нові тротуари, там воно нормально, а де немає їх, там і не можеш дуже і почистити, так будемо говорити. В комунального підприємства є 15 спеціальних машин. Торік придбали ще 2 трактори, які працюють на тротуарах. Ми стараємося зробити всюди в місті. І думаю, що ми зацікавлені, щоб було чисто. І не тільки в місті, а в нашому ОТГ. Тому що наша техніка працює і по селах. Може, не зразу в перший день виїхала. В суботу працювали ми село Воскресінці, Корнич. Їздили навіть на Груші одна одиниця техніки. Вчора працювала техніка Томачик, сьогодні поїхала на Саджівку працювати. Ми теж допомагаємо всім селам.
Раківчик. Ми всюди стараємося реагувати, де є такі дороги. Ми навіть такі дороги тупікові, не проїзні, але де люди живуть, ми заїжджаємо в мікрорайони, просто, можливо, відтерміновується не в першу чергу, тобто, а воно вже йде другий, третій день після таких снігопадів, щоб ми заїхали і почистили. Михайло Попелюк каже, полігон «Екологія» свою роботу виконує, але просить підприємців теж не бути байдужими і біля своїх приміщень наводити лад, очищати від снігу, збивати бурульки, щоб уникнути можливих проблем. Громадська організація «Трикутник» та соціальна ініціатива «Вулик з місців» потребують допомоги небайдужих. Днями у Коломиї відкрили новий шелтер на вулиці Гнатюка. І організатори закликають долучитись до волонтерства, адже роботи там є ще чимало. А саме потрібно допомогти скрутити та розкласти меблі, прибрати і підготувати все необхідне до заїзду людей. Деталі у сюжеті Уляни Калин. Ми переселенці, але ми подружилися і тепер разом допомагає. Для мене це не тяжко, для пацанів теж. Це Олександр. Він разом з друзями волонтерить уже декілька днів. Приходить щодня, аби допомогти облаштувати новий шелтер для переселенців у Коломиї. Тут не менше 60 ліжко-місць, дві кухні, чотири ванні кімнати, тренінгова, дитяча і не тільки. Організувала його громадська організація «Трикутник» та «Вулик з містів» спільно з міжнародними партнерами. Соломія Зінець-Мацишин розповідає, цей прихисток для потребуючих планують зробити максимально сімейним. Тут є 18 спальних кімнат, де ми хочемо, щоб люди жили тільки зі своїми рідними або друзями, точно не доселяти чужих людей до чужих. Це для нас дуже важливо. Ми все ж таки вважаємо, що люди достойні всі гідного житла. Адаптуватися, знайти роботу, звикнути до нового менталітету – все це важко зробити тому, хто переїжджає на нове місце, розповідає Інна Колесник, юристка соціальної ініціативи «Вулик з містів». Тому організатори хотіли створити простір, який допоможе сім'ям ВПО краще соціалізуватися на Коломийщині. І їм це вдалося. Створюючи цей простір, шелтер, ми розробили таку концепцію перебування людей, правила перебування людей у ньому, яка полягає у спільній роботі людей, які тут проживають, внутрішньопереміщених осіб, із нашими тренерами, нашими волонтерами, психологами, юристами в тому числі. Це така згуртована робота, спрямована на те, щоб людина розвивалася, а не засиджувалася у своїй бульбашці, яка спричинена війною і травмою. Це не тільки місце для проживання. Тут будуть проводити різноманітні тренінги, заняття з психологами, консультації з юристами, допомога у пошуку роботи. Найперше, звісно, робота з психологом, але не через силу, а через активне живе спілкування у дружньому колі. Робота із HR-спеціалістами. У нас є чудова спеціалістка, з якою ми співпрацюємо. Ми напрацьовували таку систему новітнього підходу до пошуку роботи, сфокусований саме на пошуку роботи для внутрішньопереміщених осіб. Ми будемо долучати соціальних педагогів, людей, які будуть займатися дозвіллям діток. Тут є тренінг, крім тренінгової кімнати, тут ще є дитяча кімната для такого дозвілля. Більшість організаційних питань вже вирішено. Меблі привезли, опалення запустили. Залишилося тільки дооблаштувати кімнати для комфорту проживання сімей ВПО. Тому організатори звертаються до всіх небайдужих долучитися до волонтерства. Наша громадська організація «Трикутник» і соціальна ініціатива «Вулик з містів» потребує зараз допомоги коломиян для того, щоб ми могли облаштувати для людей, які втікають від війни, комфортне місце для проживання. Ми зробили вже дуже багато, але зараз потребуємо ще трошки допомоги для того, щоб розкласти меблі, приготувати необхідні речі до заїзду людей з маленьких дітьми, з дітьми з інвалідністю та людей літнього віку, щоб вони мали місце, де перебувати комфортно. Уляна Калин, Юлія Марціновська, Сергій Угрин. Події НТК. Поки автор на передовій, його книгу вже читають. Депутат Коломийської міської ради, журналіст, кандидат філософських наук Віктор Фітьо видав свою першу книгу під назвою «Феномен розуміння у некласичній парадигмі пізнання». Надрукували її у видавничо-поліграфічному товаристві «ВІК». Наразі наш колега захищає батьківщину в одній із найгарячіших точок протистояння на Донеччині. Але йому вдалося записати кілька слів для наших глядачів та читачів своєї книги. Це книга, яку я писав доволі довго, доволі важко. І тим вона для мене, вихід її важливий, цінний.
Називається вона «Феномен розуміння», і, власне, в ній розкривається питання те, як ми розуміємо світ, як ми розуміємо себе в світі, як ми розуміємо події, які відбуваються довкола нас, які впливають так чи так на наше життя. Яскравою ілюстрацією тих питань, які я піднімаю в моїй книзі, є те, що відбувається зараз от прямо тут, зокрема, це є війна Росії і України. Так, це не тільки війна, скажімо так, війна зброєю. Це є війна інтерпретацій, війна поглядів на світ. І, власне, ми відстоюємо, власне, наш український погляд на світ і наше право по-своєму його бачити. По-своєму себе бачити, по-своєму бачити наше майбутнє і по-своєму розуміти те, що довкола нас відбувається. І я впевнений, що ми це право відстоїмо, і це, власне, буде нашою перемогою. По-своєму жити, по-своєму розуміти і по-своєму виховувати наших дітей. Фотосесія в традиційному одязі. Таку послугу пропонують у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. Співробітники музею підбирають вбрання, аксесуари та локацію. Ну а знаний коломийський фотохудожник Ярема Просів допомагає створити цікавий емоційний образ. Більше розкаже Мар'яна Мацьків. Це Борщівська? Ні, це Гуцульська. Гуцульська, Закрійка чи Окрійка це? Чи запаски? Опенка. Галина Скільська родом з села Баніберезова, етнічна гуцулка. Каже, обожнює все народне. Навіть вдома зібрала вже чималу колекцію традиційного одягу і прикрас. У мене також вдома дуже є багато цього всього, я дуже люблю. Тут-то прийшла, але прийшла більшість, аби дитину сфотографувати, щоб мала нормальний портрет у гуцульському вбранні. Тягне тобі? Тягне її. Козай. Козай. Співробітниці Національного музею перевтілюють пані Галину та її доню Настю. Для них підібрали одяг, притаманний для села Кобаки, що на Косівщині. Це більш святковий, так. Більш зимовий варіант. Бачите, ви свої вуха так якби утепляєте. Знаєте, робите таку гушку, вона гарно виглядає. Такого зараз будете бачити. Використовуємо ми не музейні експонати для фотосесій. Для цього у нас створений спеціальний реквізитний фонд, який ми маємо можливість використовувати на виставки, на презентації різноманітні, на вулиці, коли ми організовуємо різноманітні покази. І тому відвідувачам ми також пропонуємо скористатися от нагодою, ближче відчути на собі традиційний одяг. Ще кілька акцентів і можна розпочинати фотосесію. Хтось середає. Славіє ти Христа. А я стружує. Мера. І я ще й цікував. Локацією зазвичай служить гуцульська хата, куток інтер'єру, який повністю відображає оздоблення традиційного житла горян. Ну а композиція, емоції, ракурс, освітлення та створення маленької історії всередині кадру – це вже зона відповідальності знаного коломийського фотохудожника Яреми Проціва. Трошки помучу вас. Ми прийшли сюди, записалися. Аби ви терпіння мали. Я люблю, коли є результат, коли якусь роботу роблю, вона повинна бути доброю. І мені навіть більше не так, як клієнт, щоб я був задоволений. А чи це є етно, чи це є щось сучасне, чи... Я душу вкладаю туди. Пані Галина швидко входить в образ. Каже, ця локація нагадує їй дитинство і прабабусю, яка мала таку ж піч, посуд і спеціальні діжки-барбениці. Старанно позує і її доня Настя. Обидві уважно слухають поради пана фотографа. Дуже подобається, дуже, як пан маестро Ярема сказав, він відчуває нас і фотографує так, як нам, зручно. Дуже, дуже чудовий професійний фотограф. Рекомендую всім.
Фотосесія в традиційному одязі – послуга вже не нова в Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і покуття імені Йосафата Кобринського. Заступниця директора Ірина Федів зазначає, відвідувачам до душі така атракція. У нас є у Фейсбуці оголошення, є контактний номер з науково-освітнього відділу, і можна зателефонувати і безпосередньо обрати час зручний для людей для фотосесії. Чи не щодня є охочі пофотографуватись в етностилі. Співробітники музею закликають записуватись заздалегідь, щоб встигли підібрати одяг, аксесуари та вибрати відповідний час. Вартість одного відретушованого фото – 200 гривень. Кожна наступна світлина – по 100. Фотографії можна також отримати у цифровому форматі на власну флешку або електронну пошту. О! Ще раз. Молодіжний симфонічний оркестр створили у Коломиї. Працюватиме він при місцевій філармонії «Сокіл». Власне, там і відбувся дебютний концерт колективу «Музика єднає міста». Музиканти підготували насичену програму твори української та світової класики. Бурхливі овації і вигуки «Браво» одразу ж після першої композиції. Так у Коломиї дебютує молодіжний симфонічний оркестр філармонії «Сокіл». У концертній програмі – українська і світова класика. Це такі речі, які можна почути в Віденській філармонії, в Берлінській філармонії, в найбільших штатсоперах Німеччини. Ліричні композиції у супроводі оркестру лунали і від оперного співака, художнього керівника філармонії Миколи Губчука. Використовували музиканти і гумористичні прийоми. Оркестром відома в Україні та за кордоном диригентка Ольга Хома, музична менеджерка та організаторка міжнародного фестивалю класичної музики «Львів Моцарт». Вона впевнена, цей проєкт – важлива складова українського культурного фронту. Діти зацікавлені і задіяні в своїй професії. Тобто, що вони не просто сидять в музичній школі і грають на звітних концертах, а вони задіяні в великому симфонічному оркестрі, де вони відчувають кожен свою роль і де вони відчувають те, що кожен із них є важливий. У складі молодіжного оркестру близько 40 музикантів. Це викладачі, вихованці та студенти мистецьких закладів із Чернівців, Ланчина, Великої Кам'янки, Слов'янська, Коломийських музичних шкіл імені Анатолія Кос-Анатольського та Галини Грабець, також артисти Коломийської та Івано-Франківської філармоній. Скрипалька Аліна викладає у Ланчині та у Коломиї в музичних школах. Переконана, створення такого оркестру на користь не лише дітям, а й викладачам. Мені сподобалось взагалі саме і процес. Я тільки за обома руками, щоб діти, окрім того, що навчаються в музичній школі, щоб вони мали можливість грати в оркестрі. І для нас так само згадали студентські роки. Дуже надзвичайно гарна атмосфера. Коломиянка Вікторія цього року завершує навчання у класі скрипки першої музичної школи. Надалі планує здобувати саме музичну освіту. Тому участь у такому серйозному проєкті, як молодіжний оркестр філармонії, неабиякий досвід, ділиться музикантка. Це дуже круто. Я взагалі перший раз граю в оркестрі, мені дуже подобається. Ідея заснувати при Коломийській філармонії молодіжний оркестр виникла близько року тому, пригадує Мар'яна Кодіна, виконувачка обов'язків начальника місцевого управління культури і туризму. Спочатку оголосили онлайн-конкурс для виконавців, насамперед вихованців та студентів мистецьких закладів. Щоправда, потім до складу оркестру доєдналися і професійні музиканти. У нас найбільша була проблема це з духовою групою, тому нам допомогла Івано-Франківська філармонія і, власне, артисти Коломийської філармонії нашого оркестру «Бідбенд». Мар'яна Кодіна наголошує, проєкт реалізували завдяки командній роботі. Дуже хочу подякувати Коломийській філармонії, особі Миколи Губчука, Ганни Лазарук, Катерини Гордієнко і, звичайно, перша музична школа. Сьогодні навіть керівник музичної школи Віталій Крив'юк виступив асистентом диригента. Він допомагав Ользі проводити репетиції. І це дуже важливо, що ми
прагнемо до чогось нового, і отакі оці колаборації ми підвищуємо якийсь свій виконавський рівень, вміння працювати з іншими людьми, іншою командою. У найближчих творчих планах колективу не лише виступи в Коломиї, а й гастролі. Ольга Гериджук, Андрій Гарещук, Події НТК. У горах моє серце. У Коломиї презентували фотовиставку журналіста та фотохудожника Михайла Мазура. В експозиції поєднані портрети і пейзажі Карпатського краю. Світлини журналіст відзняв під час відряджень та подорожей Гуцульщиною. Оглянути виставку можна у музеї історії міста Коломиї. Михайло Мазур – учасник національних спілок, краєзнавців та журналістів. Професійно займається фотографією та журналістикою. Понад 20 років є власним кореспондентом у західних регіонах всеукраїнської газети «Кооперативні вісті». Проте гори – одне з найбільших захоплень. Завжди шукає вільну хвилинку, аби здолати вершину чи просто поспостерігати за природою чи людьми на Гуцульщині. Тому що це є дуже щирі люди з філософським складом розуму, мисленням, аналітикою, які вчать нас жити, всіх інших. Є з кого брати приклад, особливо в нинішній час. Бо дехто казав, та яка виставка, війна на дворі, це навпаки, такі речі треба робити. Правда, дивіться, скільки поприїжджало до нас вимушених переселенців, і вони для себе відкривають Прикарпаття, Гуцульщину, іншу, ніж ту, що вони бачили, можливо, дотепер, можливо, ніхто і не був в цих краях. Михайло Мазур продовжує. За час професійної діяльності назбиралось тисячі світлин, тому для виставки було доволі складно відібрати лише кілька десятків. Найбільше тут знімків із Верховинщини. Оглянути їх можна у музеї історії міста Коломиї. Звичайно, любить свій край, своїх людей, місцевість, і навіть з його слів він говорить, що якщо кожна людина буде підтримувати своє родинне гніздо, свою малу батьківщину, розвивати її, допомагати, то тоді Україна наша загально буде велика, сильна. Це вже не вперше у Коломиї з ініціативи Івано-Франківської обласної організації Національної спілки журналістів України відбувається фотовиставка. Каже відповідальна секретарка обласної спілки Вікторія Плахта. Попередні експозиції – це були фотороботи учасників організації. Цього ж разу – персональна виставка Михайла Мазура. Ці світлини вже бачили у Верховині, Тернополі, Івано-Франківську, в інших містах України. Тепер з ними можуть ознайомитись і коломияни, продовжує Вікторія Плахта. Показати багатогранність наших журналістів, що вони не просто там добре володіють камерою, пером чи мікрофоном, але вони ще, крім того, мають такі гарні захоплення. Серед глядачів і колеги-журналісти – пан Дмитро, редактор онлайн-видання із Краматорська. Через війну осередок їхньої роботи зараз у Коломиї. Тому він залюбки прийшов до музею, аби оглянути виставку і дізнатись більше про Гуцульщину. Всі зображення Карпат, всі зображення Гуцулів на мене справляється взагалі чомусь панічне враження, я не маю навіть цьому пояснення. Долучився до організації фотовиставки і Центр журналістської солідарності, який працює при Івано-Франківській обласній організації Національної спілки журналістів. Незламній коломиянин Віталій Берчак ініціював створення нетипової збірки поезій. До книги-альбому ввійшли роботи 8 авторів і 5 фотографів. А всі виручені кошти від продажу електронної версії збірки спрямують на придбання 3 дронів для 140-го батальйону морської піхоти. На кожній сторінці світлини про війну, а тексти продубльовані англійською мовою. Робота над проєктом, присвяченому Україні, а також тим, хто її захищає та підтримує, тривала майже рік, пригадує поет Віталій Берчак. Війшло поезії 8 авторів, серед яких військові, зокрема, це Ярина Чорногуз, Павло Вашебаба, а також Юлія Вротна, Юлія Максименко, також поезії нашого коломияна Олега Вашеванюка, мої поезії Тані Марії Литвинюк. Окрім поезії, сюди також увійшло фото різноманітних фотографів, в тому числі і військових фотографів, там є і фотографи Радіо Свобода, там є Яна Сідаш і так само інші, Ярослав Коник з Коломиї. Фото України, фото так само воєнні. Майже за тиждень вдалося продати понад 100 примірників. Коломиянин Олег Вашеванюк зізнається, спочатку вагався, чи долучатися до проєкту. Але згодом погодився. До книги ввійшли його вірші на мілітарну тематику. Більшість з них, відповідно, написані після 24 лютого, але 2 з них все ж таки були написані до цієї дати. Мабуть, відчувалося, і це спонукало мене написати такі слова.
Коли Віталій запропонував мені долучитися до проєкту, я мав деякі сумніви в тому, чи актуальна зараз книга видання, чи буде актуальна така поезія для українців в такий складний час. Але насправді, коли ми запустили продаж електронного формату, я зрозумів, що людям це потрібно. Люди не хочуть, щоб культура ставилася на паузу, тому що, мабуть, це те, що Росія зараз добивається. Вартість одного примірника – 100 гривень. Щоб придбати, необхідно заповнити коротку Google-форму. Посилання Віталій Берчак опублікував на своїй сторінці в Інстаграмі. Окрім того, можна задонатити будь-яку суму на безпілотники для 140-го батальйону морської піхоти, в якому служить одна з поеток Ірина Чорногуз. А ще незабаром книга вийде друком, анонсує Віталій Берчак. Зовсім скоро у видавництві «Фоліо», тобто там повністю кожна сторінка є з фотографією, тобто вона є ілюстрована, та? Так само поезія на кожній сторінці. Юлія Марціновська, Андрій Гаращук, події НТК. У Коломиї шукають найкращих читців поезії Шевченка. Реєстрація учасників триватиме до 20 лютого. Сам конкурс відбудеться наприкінці останнього місяця зими. Які вимоги до учасників, розкажемо далі. Якщо вам від 14 до 35 років, ви мешканець чи мешканка Коломийської громади і дуже любите поезію Шевченка, що вмієте красиво її декламувати, тоді вас запрошують на конкурс, розповідає Мар'яна Кодіна, яка виконує обов'язки керівника управління культури та туризму Коломийської міської ради. Огляд конкурс читців Тараса Шевченка з метою популяризації поезії Тараса Григоровича Шевченка, з популяризації художнього слова. Окрім твору Шевченка, учасники мають виконати також вірш іншого автора. Перший будуть читати твір за власним уподобанням, а наступний вже буде, власне, твір Шевченка. Виступ конкурсантів повинен тривати не довше 10 хвилин, розповідає Мар'яна Кодіна. Журі, оцінюючи, враховуватимуть багато деталей, продовжує представниця управління культури та туризму Коломийської міської ради. Художній рівень, виконавська майстерність, сценічна культура, оригінальність сценічного твору і, звичайно, музичне оформлення, яке теж допускається, щоб більше розкритися. І має бути сценічний образ. Костюм і артистичний вигляд виконавця теж має неабияке значення. Конкурс відбудеться у Коломиї 23 та 24 лютого у Малій залі Народного дому. На переможців очікують подарунки. Наступний етап проходитиме у Івано-Франківську в березні. Переможці будуть приймати участь в обласному конкурсі читців. Реєстрація учасників триватиме до 20 лютого. Деталі можна дізнатися за телефоном 099-176-97-92. Першою у Коломиї відбудеться концерт Івани Червінської. Етноспівачка, фіналістка проєкту «Голос країни», телеведуча родом із Печеніжина. У філармонії «Сокіл» разом із музикантом Геннадієм Бондаром представить витончену українську програму. Концерт відбудеться 17 лютого, початок о 19-й годині. Сади буйно квітне черемшина. Я народилася в Печеніжині, і серед тих людей, які не знають, де саме Печеніжин знаходиться, то я всім кажу, що я дівчина з Коломиї, уточняю так. Її аплодували різні глядацькі зали усієї країни, однак у майже рідній Коломиї Іванна Червінська зі своєю концертною програмою ще не виступала. Отако люди, не габзайте мене. Ну, я скажу так, я завжди хотіла, але просто коли ти для своїх, ти хочеш найкраще. І ти завжди чекаєш цього моменту, що буду в найкращому своєму якоїсь подачі, коли я буду задоволена, тоді я представлюся своїм людям. Але я так розумію, що я як людина-перфекціоніст, я, мабуть, ніколи і не дійду до того моменту, коли от буду я задоволена всім. І ми вирішили, що коли, як не зараз. Летіла зазуля через мою хату. Я і у великому перечутті, і у хвилюванні, тому що оскільки я з Коломийського району, мені би хотілося якнайкраще подарувати враження слухачам. Співачка каже, на глядачів чекає приємна, дружня, домашня атмосфера з піснями, які давно усім відомі. Програма побудована на українських народних піснях. Просто будуть в такому нашому баченні, в сучасних аранжуваннях. Це буде така атмосфера з свічками, дуже все буде таке приємне, світле, ніжне. Я думаю, що це буде вечір, який не залишить жодного слухача байдужим. І знаючи, що в нас всі тут люди дуже співочі, я думаю, що в нас буде такий дуже гарний хор. А компонуватиме Івані Червінській у Коломиї Геннадій Бондар. Упала мій краса до води, до води.
один з кращих акустичних гітаристів України, це Геннадій Бондар. Ми з ним співпрацюємо ще з, мабуть, 2016 року. І вона була дуже вдала, тому що ми разом спочатку створили пісню «Летів пташок», яка якраз мені допомогла довго пробути на проєкті «Голос країни». Концерт Івани Червінської відбудеться у Коломиї 17 лютого. У філармонії «Сокіл» початок о 19 годині. Ой, вербиченько, чарівниченько. Дорогі прикарпатці, мені буде надзвичайно приємно, якщо ви прийдете на концерт, який відбудеться 17 лютого у філармонії «Сокіл» о 19-й. Ми будемо створювати дуже гарну атмосферу. Повірте, це буде незабутній вечір, і я буду дуже щаслива, якщо ви розділите його разом зі мною. І це все на сьогодні. Значно більше новин шукайте в мережі інтернет на офіційному сайті телеканалу НТК та в наших соцмережах. Також інформація лунає в ефірі «Радіо Сяйво». Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить! Слава Україні!